сорвися погуляти, а? Ай, справді, як згадаємо, як ми не дивували, як на англійських вечорницях нам весело було. Вирішили, всі гайдаємо на вечорниці. Так. Що? А куди підемо? Я знаю куди, йдемо до Юлини. От то їй буде сюрприз. От там. Ой, на вечорниці гарні, молодиці, дайте. Thank you.
саду. Солоденько щебетав, тому я просилася. Ага.
Свята. Певно, обласний. Ого! Станіслава! Найбільше повезло, найбільше. Дівчата, ну ти бачите, як наша молодь файно вилазить? Ну ми що, не годні? Дівчата, слушай, у мені дітка Галя, вона ж губітка.
сказати. Ну, давайте біжимо до стола. Не беріть ще чашки, будь ласка, не беріть. Я розказую правду. Ось, для того, щоб знати, який у нас буде чоловік, потрібно під кожну чашку поставити якийсь предмет. Потім ви ці чашки хапаєте і будемо знати, який у вас буде чоловік. Я буду вам відповіді говорити. Давай. Хапайте! Куда сідати? Дивіться, у них є коня.
без баба. Я не маю!
хлопці, то тут такий кисний, як помідор. О, який зелений тобі. Та я, гірки, як пек. Я лучше сіти. Ігоре, ти далі починаєш? Нічого страшного, буде ширше, ніж довше. Хлопці, а ми тут файки позороняли. Я не чую. А студенті, як ми довше. Oh,
Дане. Але за хлопцем. А музика голодний? Так. А я на музиці? Я переживаю. І так, як нас завжди, ще раз аплодисменти, артисти.